цей холодильник, а мали бути вакцини. І так протягом кількох років. Сьогодні хоч вакцинами частково забезпечені, та ситуації це не змінить. Імунітет жителів області наднизький. Протягом 5 років відбувалися постійні затримки у постачанні імунобіологічних препаратів, а саме вакцин проти всіх керованих інфекцій. І в останні роки пройшло ослаблення епідемічного нагляду в країні через те, що останні роки безконечно реформується такий наглядовий орган, як санепідслужба державна, яка діяла. Недосконала та досі законодавчо не забезпечена реформа санепідслужби – теж одна з ознак неналежного імунітету, каже головний медик області. Саме працівники СЕС вели контроль за імунітетом громадян, а наразі цим займається незрозуміло хто. Значна частина жителів краю не щеплені від таких хвороб, як дифтерія, кір, правець. До чого це може призвести? Варто згадати ситуації з поліомієлітом. Хвороби практично немає у цілому світі, а на Закарпатті зареєстрували 2 випадки поліовірусу. Якщо так порушувати правила гри з вакцинами, грубо, і з боку населення, з боку батьків, і з поставками вакцин, нас попереду можуть чекати серйозні спалахи таких захворювань, як кір. І, можливо, не було біди, але у сусідній Румунії епідемія кору. 3 тисячі осіб вже захворіло, 16 випадків – летальні. Переважно хвороба охопила дітей. Наразі кір вже і в Україні. Майже 500 випадків зареєстровані у Франківську. Щодо Закарпаття, то поки що ситуація стабільна. Наразі хворих тільки 2, однак медики не виключають епідемії. Епідемічні підйоми захворюваності кором в Закарпатській області, за даними багаторічного спостереження, реєструються кожні 5-6 років. Останнє епідемічне ускладнення з кору в Закарпатті виникло у 2012 році, коли було зафіксовано 1835 випадків. Тоді захворюваність в нашому регіоні перевищувала загальнодержавні показники. Прогноз можна такий зробити, що можливе якісь передумови і для ускладнення під ситуації. Тільки 45% жителів області захищені від кору. Лікарі кажуть, діагностувати хворобу зможуть, лікувати теж. Ліків вистачає. Але як би не було, єдиний варіант, що захиститися – щеплення. На щастя, про закарпатців подбали угорці, які передали вакцини до області. Прийшов лист нам від Угорщини, від Міністерства охорони здоров'я. Вони готові нас забезпечити всіми вакцинаціями, в першу чергу проти кору. Це дуже велика проблема. Протягом 2016-2017 року, згідно плану, жодних вакцин поставлено в область не було. Отримували тільки вакцини за кошти 2015 року. Начальник департаменту охорони здоров'я краю каже, на 75% вакцинами сьогодні забезпечені. Щодо кору, то в амбулаторіях області ще є залишки – 8923 дози від кору. Тож, до прикладу, в Ужгороді ще є можливість щепити 500 дітей. Та це ніщо порівняно з потребою. Але… За 2015 рік ми отримали на кінець минулого року і початок цього року. Тобто ми для планової роботи вакцини маємо. Але ще раз повторюю цифру, що в Україні в цілому 45% захищених є. Ті люди, які пропустили в попередні роки планову вакцинацію, планову ревакцинацію, от вони нас турбують. У зв'язку з ситуацією жителям варто бути дуже обачними. Кір – інфекційне захворювання, що легко передається. Перші симптоми – головний біль, слабкість, температура. Незабаром з'являються нежить, збільшуються шийні лімфоузли, з'являється запалення очей. І тільки на 4-5 день хвороби з'являється висип. Що треба знати про висипку? Це висипка макулопапульозна, але це треба, хочу звернути батьків увагу на такий симптом, як етапність висипки. Спочатку появляється на обличчі висипка, потім на тулубі і на 3-й день ця висипка появляється на кінцівках. Вакцини від кору повинні бути у медичних закладах області вже з наступного тижня. У списку 20 тисяч доз. Ця кількість дасть змогу закрити питання по кору в області, як мінімум, серед дитячого населення. Варто додати, угорці забезпечать жителів краю і вакцинами проти інших хвороб. Всі вакцини жителі отримуватимуть в амбулаторіях краю безкоштовно. Якщо помітили перші симптоми, негайно звертайтеся до лікарів.